в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Пам'ятний знак захисникам України відкрили сьогодні о 15-й годині на території Хмельницького військового шпиталю. Про це повідомив офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрій Агеєв. За його словами, меморіальний пам'ятний знак планували відкрити до свята Покрови, та через військові навчання у Старокостянтинові цю подію перенесли на сьогодні. Як повідомив Андрій Агеєв, пам'ятний знак створили у вигляді каменю з меморіальною дошкою. Створювали його 2 місяці, вартість 50 тисяч гривень. Більше про відкриття пам'ятного знаку розповість моя колега Ірина Хижа у випусках новин о 19-й. Нових керівників територіальних громад обиратимуть у Хмельницькій області. Про це повідомив голова обласного осередку Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, 23 грудня у Білогірському, Славутському та Теофіпольському районах пройдуть вибори на посаду сільського голови та депутатів селищної ради. Прийнято рішення про вибори в Хмельницькій області в 3 територіальних громадах. Це в Білогірському районі, Ямпільська селищна територіальна громада. Будуть вибори селищного голови громади і селищної ради об'єднаної територіальної громади. В Славутському районі Улашанівська сільська рада, Мінішина сільська об'єднана сільська територіальна громада сільська. Будуть вибори сільського голови об'єднаної територіальної громади Улашанівської і вибори депутатів сільської ради об'єднаної територіальної громади. І в Теофіпольському районі Новоставецька об'єднана сільська рада. Теж будуть вибори голови і депутатів сільської об'єднаної територіальної громади. Юрій Ануфрієв додав, на Хмельниччині сформовані не усі тергромади. За перспективним планом формування території громад області їх має бути 62. Наразі сформовано 41. Наше зовсім практично не створені територіальні громади в Староконстантинівському районі, там дуже мало охоплено. Ну і ще в багатьох районах ще не вирішили жителі населених пунктів, до якої громади їм приєднатися, чи яку громаду їм створити. Тому процес буде продовжуватися і після нового року. Центральна виборча комісія тільки призначає вибори. Далі створюються територіальні виборчі комісії в кожній з цих громад, які я назвав. І ці територіальні комісії будуть проводити вибори, вони будуть створювати дільниці, будуть займатися організаційним процесом, і тим займаються місцеві ради і адміністрації. Самою технічною роботою, а самою роботою безпосередньо вибори займаються територіальні виборчі комісії. 45-річний чоловік під час пожежі загинув у Хмельницькому. Це сталося вчора близько 17-ї години. Як повідомив начальник чергової зміни обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олег Криворучко, на вулиці Глінки в обласному центрі загорілась літня кухня. Ймовірною причиною пожежі, каже Олег Криворучко, стала необережність під час паління. Під час прибуття до місця виклику за адресою вулиця Глінка, 1, було встановлено, що з вікон літньої кухні йде дим. В процесі проведення розвідки та гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка. Пожежа була ліквідована на тій площі, яка була до прибуття пожежних підрозділів. Щорічна експозиція дитячих робіт «Палітра настрою» відкрилась сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Тут випускники спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 27 імені Дмитра Іваха представляють випускні роботи. Як зазначає викладачка мистецьких дисциплін навчального закладу Марія Крамар, діти самостійно обирають напрямки та техніки виконання робіт. Щороку нові техніки, щороку вони якісь незвичні, багато комбінованих робіт, тобто поєднання технік. Є живопис акрилом, є скульптурна композиція, графічні роботи, роботи з використанням акварелі, малювання ниткою, вишивка бісером, потім об'ємне дерево, виготовлене теж з бісеру. До речі, всі бісерні роботи цьогоріч робили хлопці. Да. Що для них не характерно. На виставці представлено 30 робіт випускників 2017 року. Вперше експозицію «Палітра настрою» представили 8 років тому, каже Марія Крамар. Роботи розміщені у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва.
Наша школа знаходиться далеко, 27-ма школа на Львівському шосе, то нас не всі доїжджають. І тому ми якби варимося в своєму соку. Тобто ми виготовляємо роботи, з ними вони висять у нас на стінах школи. Нашу школу ще позаочі називають школа-галерея. Так, ну звичайно, що всі гості, які приходять в школу, ми їм проводимо екскурсії, показуємо, розказуємо, все таке. Ідея з бібліотекою, ми раніше демонстрували свою роботу в бібліотеці, дитячій бібліотеці імені Шевченка. Там трохи замало місця. От. І якось, я навіть не пам'ятаю, як це відбулося, початок цієї співпраці, але якимось чином ми сюди потрапили. І далі вже демонструємо свої роботи тут. Прем'єру програми «Кон аніма. Музика золотого бароко» представлять у Хмельницькій обласній філармонії сьогодні. Про це повідомила солістка Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маленюк Ірина Ключковська. За її словами, концертну програму вона виконає із заслуженою артисткою України Наталією Молдован. Звучатимуть арії з опер та окремі вокально-інструментальні твори. Концерт буде складатися з творів епохи бароко. Музика надзвичайно чудова, прекрасна по звучанню, по внутрішньому наповнені. Вона надзвичайно колоритна, дуже гарна для сприйняття, наповнена змістом внутрішнім. Я думаю, що для слухача і для глядача буде велика насолода поринути власне у цю епоху бароко. Прем'єра програми «Кон аніма. Музика золотого бароко» відбудеться сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії о 18:30. Близько півсотні спортсменів з Хмельницького та Старокостянтинова здобули 85 нагород чемпіонату України з козацького двобою у Києві. 32 золотих, 29 срібних та 24 бронзових. Вони виступали в усіх 7 версіях козацького двобою, повідомив тренер Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. Це технічний комплекс зі зброєю та без неї, забава бій за правилами легкого контакту, який вимагає швидкості, борня трьох класів від дозованого контакту до повного, де спортсмени застосовують киткову техніку, задушливі та больові прийоми. За словами Гарія Осідлевича, кожна версія вимагала специфічної підготовки. Ми до цих змагань готувалися дуже ретельно. З вересня вся увага приділялася підготовці до цих змагань, так як чемпіонат з козацького двобою відрізняється великою кількістю версій, і наша школа обрала найважчий шлях, ми виступали у всіх практично версіях. Хочу відзначити двох наших дівчаток – Єлизавету Осідлевич, яка посіла 4 перших місця, та 1/3, а також Аню Самсонову. Вона має 2 золота і 3 срібла. Це найкращий результат на цьому чемпіонаті України. Гарій Осідлевич також брав участь у змаганнях. Один із його виступів ви зараз бачите. Він виконував технічний комплекс вправ зі зброєю та без неї. Я виступав серед ветеранів спорту майстрів. І, на превеликий жаль, я був такий один в Україні. Не було жодного суперника. Але я знав, що за мною мої вихованці, тому старався виступити добре. Нагадаю, у чемпіонаті України з козацького двобою брали участь понад 600 спортсменів. Перемогою 2-0 завершився шостий тур дитячої футбольної ліги України поміж юнацькими командами першої ліги. Команда «Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 Ю-15» зустрічалася з львівським «Динамо». Подробиці у сюжеті. Шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України серед юнаків 2004-2005 року народження відбувається тут, у Хмельницькому, на полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Зустрічається місцева команда та гості – львівське «Динамо». Відкрили рахунок на початку першого тайму гравці Хмельницької ДЮСШ-1. Цей гол ви зараз бачите. У другому таймі хмельничани забили ще одного. Львів'яни 4 рази були близькі до гола та перепускалися помилок, каже їхній тренер Павло Пронь. Бачили не фарт, який спіткає вже нас кілька матчів, забили 4 гола з офсайду, не забили пенальті, ну це ясно. Дійсно, помилки, да, 2 гола, 2 наші помилки. Турнірне становище обох команд у групі до цієї зустрічі було приблизно однакове, посередині з 10 команд. Перемога була потрібна обом, каже капітан команди Хмельницької ДЮСШ-1 Єгор Юлтуховський.
Ці три очки були нам дуже потрібні, і ми мали перемагати в цій грі. Гра була тяжка, суперники були також не з легких, але наша команда грала, як ми грали за усю команду, кожен не за себе, а за команду, і ми перемогли. Тренери львівського «Динамо» кажуть, їхнім підопічним у цій зустрічі не пощастило. До цієї гри ми були чуть-чуть нижче середини турнірної таблиці. Були завдання, звісно, вигравати, так як на кожну гру. Але зараз ми переживаємо якусь таку чорну полосу загалом в команді. Ну, тобто, що ми минулого сезону ми грали по старших, тобто ми грали по 2003-му. Можна сказати, що результати були навіть кращі по старших дітях, ніж зараз. Тобто це треба вибиратися з цієї кризи, будемо працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділляцентр». Команда Хмельницької «Дюсешан-1» після перемоги над львівським «Динамо» посідає третє місце в групі. Команда Хмельницької «Дюсеша-1» і «Ю-17» після шостого туру на восьмому місці першої ліги. У цій лізі грають і дві нетішинські команди – «Еліта Буд». Вони теж мали черговий тур чемпіонату України дитячої футбольної ліги. Зустрічалися з новояворівською командою Львівської області «Янтар». 17-річні юнаки програли 0-1, і тепер їхнє турнірне становище – шосте місце. 15-річні футболісти Нетішина виграли 3-1, і тепер команда посідає четверте місце в групі. Ці змагання дають можливість нашим юним футболістам проявити себе для того, щоб в майбутньому представляти нашу Хмельницьку область в головній команді нашої області. Це Поділля Хмельницький, яка приймає участь у змаганнях другої футбольної ліги. Ну і надалі, якщо проявить себе краще, значить вони можуть брати участь і в змаганнях першої, і навіть прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!